Сьогодні на Донбасі знову загострилася ситуація. Двоє українських військових загинули, один поранений. Окупанти розширили територію обстрілів. Вночі під вогонь градів потрапив населений пункт. Галицинівка на Донеччині повідомили в штабі АТО. Селище розташоване за 15 кілометрів від лінії розмежування. Авдіївку Луганське та Троїцьке бойовики атакували з артилерії 152-го калібру і мінометів. Гради застосували по Талаківці, Водяному, Новотроїцькому та Мар'янці на Маріупольському напрямку. Новозванівку на Луганщині обстріляли зі 152-мм артилерії. За минулу добу було 114 ворожих обстрілів. У боях загинули троє українських захисників 18 поранені. Вчора активність противника знову збільшилася вперше з 14 квітня 2016 року. Кількість ворожих обстрілів сягнула позначку 100. Противник підтягнув додаткові артилерійські резерви, що позначилися посиленням вогню окупантів з гармат і РСЗВ. Злочинні дії російсько-окупаційних військ призводять до нових руйнувань цивільних об'єктів, загибелі і каліцтва серед мирних громадян. Найбільше страждають прифронтові містечка біля Донецька, Авдіївка, Красногорівка, Мар'янка. Українські війська мужні боронять займені рубежі, і ведуть вогонь у відповідь і в день, і вночі.